У нашій області утворено три райони замість 20 – це Кам'янець-Подільський, Шепетівський та Хмельницький. Останній найбільше у ньому населення більше аніж у Кам'янець-Подільському і Шепетівському разом узятих. І до новотворного Хмельницького району увійшло 10 колишніх районів. Про майно районних рад, як і навіщо воно передається тергромадам? Будемо з'ясовувати із головою Хмельницької районної ради Олександром Чорнієвичем. Добрий вечір. Доброго вечора. Пане Олександре, отож, чому виникла потреба передавати майно з одних балансів на інші? По районних радах, які реорганізовуються, є рішення Верховної Ради, підписано президентом, в якому чітко зазначено, що майно районних рад, яке знаходиться на тій чи іншій території територіальних громад, має бути передано їм у власність. Відповідно, районна рада виконує цей закон. І фактично з грудня місяця, коли у нас почалася друга сесія. Ми почали активно приймати рішення про передачу майнових комплексів. Це стосувалося і шкіл, і майна безпосередньо районних рад, адміністративних будівель, матеріальних цінностей. І фактично кожної сесії у нас відбувається передача того чи іншого майна, яке ще є, яке було фактично на балансі районних рад, які ліквідовуються. Тобто роботи вистачає. В січні ми більше займалися бухгалтерською роботою, тому що потрібно було всі звіти поздавати за ці районні ради, навантаження, звичайно, є достатнім. І, в принципі, ми з цим справляємося. По майну територіальних громад, які ми їм передали, в більшості вони задоволені, тому що дехто отримав додатковий стимул отримання коштів до місцевих бюджетів у вигляді орендної плати від комунального майна, адміністративні будівлі, які були передані, тепер сільські, більшості не сільські, а селищні і міські ради зможуть переїхати в нові адміністративні будівлі, звичайно, частково вони потребують ремонту, але ради готові якби, вкладатися в те, для того, щоб оптимізувати свої видатки на ті приміщення, де раніше знаходились їхні структурні підрозділи, і це дозволить так само додатково отримувати їм кошти від оренди до місцевих бюджетів. От Хмельниччина серед областей із високим показником передачі об'єктів спільної власності району. Про це інформує урядовий портал. Йдеться про 98%. Але це інформація на 26 січня. Можливо, станом на сьогодні вже і все передано, принаймні у Хмельницькому районі, чи чи скільки? Ні, поки що 100% показника немає. У нас є питання, ще по красилову, по адміністративній будівлі, є по рухомому майну. В більшості ці питання вирішуються позитивно. І буде більше проблематика в подальшому закриття юридичних осіб, самих як районних рад, тому що за ними ще рахуються вони засновниками тих чи інших юридичних осіб, які в час були не ліквідовані. Це і школи, які було закрите навчання, це і комунальні підприємства, які створені, а фактично не працювали. Тобто ці всі юридичні особи треба буде закривати. Тоді ми зможемо ставити на ліквідацію районні ради, які підлягають реорганізації. Тобто тут роботи ще буде вистачати, а по майну я думаю, що. Так як в законі виписано, там до 1 липня 2021 року, районна рада прийме відповідні рішення для того, щоб максимально ці питання врегулювати. На сьогодні про який відсоток можна говорити? Що по Хмельницькому району вже передано майна? По майну ми можемо говорити якраз про те, що є озвучено там в районі 98 угу, Тому що ми для себе, області. якби такого чітко не досліджували. Угу. Ми знаємо, ряд питань, які залишаються, на станом на сьогодні не вирішено. Але звичайно, якщо брати глобально 10 районних рад колишніх. Тому що і останню свою каденцію депутати сьомого скликання на місцях теж передавали і комунальні підприємства, і майнові комплекси приймали рішення. І це дозволило на місцях вже мати менше проблем і мати можливість з початку січня активно займатися реєстрацією цього майна. Деякі територіальні громади ще досі реєструють це майно, тому що вони не перереєстрували, це все в реєстрі речових прав. Тобто вони так само цю норму закону мають виконати. вони, Цим займаються і ті питання, які не залишаються, звичайно, що ми це вирішимо. там залишається буквально декілька рішень, які буде потрібно депутатам районної ради в подальшій своїй сесії розглядати, чи існує якась єдина база, можливо, різні бази, але з яких видно на яких балансах яке майно було і куди воно переходить? Можливо, якийсь ресурс, за яким можна відстежити оцей цей Тут тільки хто має доступ до реєстру речових прав. Тоді можна спостерігати, яке майно знаходилося у власності районних рад, і, відповідно, тоді з кожним тижнем, з кожним місяцем, в реєстрі цих найменувань буде менше, тому що селищні і міські ради мають за собою зареєструвати це майно для того, щоб його використовувати фактично, вони мають стати власниками, не тільки на підставі рішень, сесії районної ради про передачу, місцевої чи селищної ради про прийняття а внесенням цих даних так само в реєстр речових прав. Тобто вони так само це мають ще зробити. Є питання ще по земельних ділянках, вони, це теж зараз ми розсилаємо листи, спілкуємося з очільниками територіальних громад для того, щоб вони перереєстрували ці земельні ділянки на себе, тому що ми на даний час маємо звітність подавати по цій інформації в ті чи інші органи, тому що багато земельних ділянок рахувалося, де у власності, де в постійному користуванні районних рад. І це теж одне з питань, яке в найближчі місяці буде вирішуватись, тому що цих ділянок десятки, і місцеві ради, відповідно мають прийняти відповідні рішення для того, щоб їх забрати на себе в постійне користування, тому що в подальшому, якщо вони захочуть робити реконструкцію того чи іншого приміщення, надобудовувати, надбудовувати, вони не зможуть це виконати, тому що вони фактично не будуть власниками земельних ділянок, і це створить їм якби, бюрократичні перешкоди. Ми це якби всім керівникам ОТГ пояснюємо. Вони з розумінням до цього відносяться, зрозуміло, що в них зараз викликів теж вистачає, тому що в багатьох ОТГ в рази в декого в 5, в декого в 10 разів збільшилась кількість штатних одиниць. Але розуміючи всю їхню проблематику, ми наголошуємо про те, щоб вони не втрачали час, активно працювали з реєстраторами державними, щоб зареєструвати за собою і майно, і землю, для того, щоб в подальшому не мати якихось таких проблем, коли буде можливий проєкт на державне фінансування, на обласне фінансування. А така бюрократична колізія не дозволить їм там, в певний термін вкластися в подачу тих чи інших документів для участі в проєктах. Скажіть, от алгоритм чи механізм передачі з балансу на баланс він для всіх громад однаковий? Так. Чи, можливо, хтось собі може якимось чином спрощувати, чи таке неможливо відповісти? Ні, спростити зробити? тут ніяким чином не спростиш. В будь-якому випадку має бути звернення територіальної громади, що вони готові прийняти це майно? Приймається рішення районної ради, приймається рішення селищної або міської ради про прийняття цього майна. І, відповідно, після того підписуються акти прийому передачі, і вони вже вправі відповідно, вже реєструвати це майно за своїми територіальними громадами. У нас проблем таких великих немає. У Нас залишається відкритим питанням ще доля Хмельницької районної лікарні, тобто ми консульт, складні, консультуємося таларі. і спілкуємося, як в подальшому нам має фінансуватися і, і існувати. Бачимо таке, що основне питання це збереження колективу, тому що зрозуміло, що майновий комплекс буде далі працювати для лікувальних цілей. По колективу так само консультуємося з громадами, яким чином докласти зусиль, щоб все-таки зберегти колектив, бо колектив не маленький, більше 300 штатних одиниць. І ми розуміємо, що і в місті Хмельницькому є своя міська лікарня, є перинатальний центр, інші центри медичні, які надають ті чи інші послуги державні. І ми розуміємо, що районна лікарня в таких умовах може піддатися оптимізації. Звичайно, що районна рада зараз вивчає різні можливості для того, щоб цю оптимізацію не допустити або зробити її мінімальною, для того, щоб працівники мали можливість працювати, тому що ми розуміємо, що в такий складний час, рік пандемії, рік підвищення тарифів, різних процесів державних. Від яких люди не завжди в захваті, ще й плюс додавати те, що частину людей потрібно буде скорочувати, звичайно, що від цього добробуту ні в кого не додасться. Через то ми зараз прикладаємо максимальне зусиль для того, щоб провести відповідні консультації і зрозуміти, яким чином ми маємо передавати або не передавати цей майновий комплекс, для того, щоб в подальшому він забезпечив належне виконання своїх обов'язків, надання послуг медичних, як і мешканцям міста Хмельницького, так і мешканцям колишнього Хмельницького району і будь-яким. Фактично мешканцям Хмельницької області, тому що в подальшому кошти будуть ходити за пацієнтом, і відповідно люди там з будь-якого колишнього району, чи це Городоцький, чи Дунаєвецький чи Дережнянський, зможуть звертатися в будь-яку лікарню, тому що Національна служба здоров'я буде відшкодовувати коштами за лікування того чи іншого пацієнта, неважливо, де була місце прописка, а відповідно тільки по звітах закладу, в якому його пролікували.